Але вже четвертий місяць український експорт заблокований через розв'язану Росією повномасштабну війну проти нашої держави на нашій території. Росія перекрила доступ до наших портів на Чорному морі і окупувала нашу частину берега Азовського моря. Внаслідок цієї військової блокади закрита більшість традиційних маршрутів української торгівлі. Наразі 22 мільйони тонн зернових в Україні знаходяться у сховищах. Ми не можемо направити їх на світовий ринок, де вони необхідні і саме зараз, у цей час. І не тільки для нас. Чим швидше будуть розблоковані наші порти, тим скоріше зупиниться розгортання продовольчої кризи. Бо зможемо відправити на світовий ринок і наші запаси, і новий врожай, який цьогоріч, до речі, все ж буде менше, оскільки російські війська свідомо мінували поля і знищували нашу аграрну техніку. Вважаю, що Росія свідомо зробила ставку на продовольчу кризу, щоб збільшити залежність інших країн від себе і щоб доступ до продовольства став ще одним фактором тиску, саме тиску в глобальній політиці.